створити робочу групу з розробки обласної програми розвитку української мови, друге – затвердити склад. Аналогічно, заступник міського голови Валерій Пархоменко запевнив, що рішенням виконкому Полтавської міської ради теж буде створена така робоча група. І тому я прошу всіх охочих, я вважаю, що вони не мають бути роздуті. Вони можуть комунікувати, виступити майданчиком між іншими середовищами, акумулювати різні ідеї. Це не обов'язково має бути там великий склад цих груп. Але я запрошую перед тим, як задавати питання, все інше, пану Тарасу, всіх охочих, хто хоче долучитися на рівні міста, ми спробуємо з пані Юлією Горочаніною сформувати такі пропозиції, щоб як і запевняли нас з посадовців, вони складалися не лише з чиновників, держслужбовців, а з людей, які б могли спродукувати конкретні ідеї. Зрозуміло, що в ці робочі групи увійдуть керівники чи представники структурних підрозділів обласної військової адміністрації, які опікуються гуманітарною сферою, але Олександр Біленький зрозуміло висловив думку, що це мають бути і депутати обласної ради, які вже в сесійній залі інших переконають у потребі підтримки такої програми, і громадські діячі. До прикладу, чому важливо, два моменти ми от сьогодні обговорювали на зустрічах. От я працюю Мінфінціонал, це коли йдеться про цю програму, це на перетині двох державних політик – національної пам'яті і розвитку української мови. Сьогодні звучало на зустрічі з Валерієм Пархоменком прізвище видатних мовознавців, видатних українців, які зробили великий внесок у розвиток української мови. Наприклад, Павло Житецький, уродженець Кременчука, історик Української церкви Старогромадівець, і Михайло Жовтобрюк, теж уродженець села Ручки, зараз це Петрівсько-Роменська громада. На жаль, вони на Полтавщині ніяк не пошановані, майже ніяк, не увічнені. У них немає жодних популяризаційних відеоматеріалів, з якими можна піти в навчальні заклади, до молоді. Тому це дуже важливо. Або останній приклад із танцюванням репу Моргенштейнів у Музаборі. От молодь зібралася, влаштувала дебош.